На городищі Дикий сад ще працюють археологи. Поки що тут порожньо. Люди поступово збираються. Давнє місто готується прийняти учасників Дня археологів. В цьому році я вважаю, що це настоящий прорив. У цьому році я вважаю справжній прорив. Ми розчистили ту територію, яку, в принципі, без фінансування ніколи б не розчистили. І загалом в цьому сезоні ми відкрили низку нових об'єктів. Ми будемо ще продовжувати. Ще увесь серпень і вересень будуть тривати дослідження. Я гадаю, будуть ще нові відкриття. Але нам вдалося головне. Ми, як вважаю, зробили Дикий сад презентабельним. Тобто вже видно, що це йдуть розкопки, що це давнє городище. На такій ось великій площі. Зараз видно 1,5 гектара. Відкрито 1,5 гектара. І це саме ті 1,5 гектара, які в перспективі, я сподіваюся, в найближчому стануть музейним об'єктом. Тобто ще тут потрібно багато зробити. Але сьогодні вже можна ходити вулицями Дикого саду. Можна бачити фундаменти будівель. Можна бачити відкритий мрів, фундамент мосту, фундаменти кладок, облаштування житла, облаштування усього городища. Першу знахідку на території Дикого саду 91 рік тому зробив Феодосій Камінський. Так, в центрі сучасного міста було відкрито поселення бронзового віку. Серед находок, артефактів, це в цьому році бронзові предмети, 2 бронзових шила, бронзові ножі. Дуже унікальна. Серед знахідок артефактів – це в цьому році бронзові предмети. 2 бронзових шила, бронзові ножі. Дуже унікальний фрагмент булави кам'яної із базальта, які в черговий раз доводять, що тут був центр виробництва і бронзового литва, і косторізної, і гончарної майстерності. Денис Бондаренко вивчає Ольвійську хору. На розкопках допомагають учні шкіл. Тут немного представлені зліва від нас матеріали, некоторі з розкопок цього сезону. Тут трохи представлені зліва від нас матеріали деякі з розкопок цього сезону. Дитяча археологічна школа проводиться з 2007 року. Проводиться вона Миколаївським обласним центром краєзнавства і туризму і екскурсій учнівської молоді. Це його фінансові підтримки. І за цей час школа вже пройшла понад 200 дітей з області і міста Миколаєва. На сьогодні основною базою цієї школи став античний пам'ятник Вікторівка-1. Він відноситься до найбільш ранньої епохи грецької колонізації нашого північного Причорномор'я. У вітринах антична кераміка. Далі майстер-клас кераміста Олексія Байбородіна. Глина ця наша, миколаївська глей. Це звичайно у мене формочки. Це, звичайно, у мене формочки зроблені з малюнків скіфо-сарматів. Прикраси, збруї, там, одягу. Бронзові або тиснені. Золоті якісь штучки. Я їх просто взяв, вибачте, і виліпив. І зробив формочки, які можна тепер з глини робити. Учасники свята спостерігають, як археологи розкопують господарчу яму. Приходиться куби, взяти кубов перевернути, щоб знайти. А чуть правій і на север – красний флажок, древня гра. Ми знайшли астрагали. Грають в цю гру з допомогою кісточок тварин. Намагаються однією кісточкою вибити іншу. Свято тривало до 10-ї години вечора. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.